Вітаю вас на своїй кухні. У мене буде сьогодні печінковий тортик, але він буде в мене з такими слоями. Із буряк в мене буде, морква, я її вже відварила, смажена цибулька, укропчик, яйця відварила і буду використовувати білок, а жовток для прикраси зверху, а також зробимо свій майонез. І будемо все смажити на вершковому маслі. Так, я почистила цибульку. Саму велику я залишу для фаршу. Печінку буду пропускати через м'ясорубку. А дві цибулинки наріжу. Розтоплю вершкове масло. Шматочок вершкового масла. І додаю туди цибульку нашу. І обсмажити до золотавого кольору до готовності. Щоб повністю була готова цибулька, вона у нас буде начинкою для торта. Одним із слоїв. Коли будете смажити цибульку, трошки підсолить. Тепер моркву натерти на крупні терці. А також натерти на крупній терці бурячок. Бурячок аж солоденький. Отакий маленький купуйте. Маленькі такі. Вони дуже солодкі і темні. Ну, класний бурячок купився, класний. Тепер додаємо сіль. Сіль треба, щоб вже було смачно. Перчимо обов'язково. Так, і додаємо два яйця. Ретельно перемішуємо. Так, додам ще третє яйце, щоб трималося. Щоб наші млинці трималися перемішувати. А поки я перемішую, я хочу вас запросити до себе на канал. Вікторія Киба, готувати смачно, легко. Там в мене багато вже смачних страв. Додаємо потрошку. 3-4 столових ложки борошна. Так ось, повернуся до свого каналу. У мене є плейлісти, які присвячені різним стравам. І в мене дуже популярні страви якраз із печінки. Вони дуже гарно дивляться, їх дуже гарно дивляться мої підписники, а також гості мого каналу. Я вас запрошую до себе і ще раз, і прошу вас підписатися, поставити лайки, залишити коментар. Ну, думаю, достатньо. Будемо жарити, смажити, будемо дивитися, потрібно ще борошно чи ні. Тісто настоюється, зробимо майонез. 200 мл соняшникової олії без запаху. Так, тепер десь отака чайна ложечка гірчиці. Чорний перчик. Кількість там оборотів, не знаю. Так, тепер трошки солимо, зовсім трошки солимо. Вичавлюємо сюди сок лимона. Ну, десь 2 чайні ложечки, мабуть.
півтори. А також я обов'язково додаю ще оцт, доводить майонез до цілковитості. От дивіться, який вийшов майонез. Одна хвилина і все готово. І не треба купляти. Ще один інгредієнт я забула, це ж яйця. Ще буде ж мене слой з яйцями. Білочок я буду на свої пускати, а жовтки буду прикрашати. А жовтками буду зверху прикрашати. Так. Ну, це зробити. І потім натру на великій терці. І жовтки, і білки. Розігріваємо гарно дуже сковородку. І я кладу сюди шматочок масла і його розподілити по сковорідці. Наливаємо одним ополоничком бажано і розподіляємо по всій поверхні. Якщо трошки недостатньо, трошки доливаємо. Так, бачите, як це кажуть, зникає зверху неготове тісто, зникає. І це я так показую, як воно прямо йде. Буквально кілька хвилин. Зараз воно тут прихватиться, оце рідина оця, зажариться, засмажиться і будемо перегортати. Тепер я беру виделку, отак піддіваю і дуже обережно засовую лопатку. Я вам скажу чесно, я додавала ще водички десь 100 мл. І швиденько перегортаємо. Тому що вийшло тісто дуже густе. І я додавала ще води. Думала, без води обійдусь, не обійшлась. Додала водички ще. Все і з другої сторони, мабуть, менше хвилинки. Все, відкидуємо. І починаємо збирати наш печінковий тортик. Кладемо перший, змащуємо майонезом. У мене не всі млинці вийшлися класні. Ось у мене є один такий з дирочкою. Я його теж використовую. Нічого не викидаємо. Ну, викидати ніхто і не збирався. Можна з'їсти окремо, без тортика. Отак. Теж його смащуємо. Використовуємо все, що напекли. Тепер я хочу, знаєте, як зробити. В мене морква ще залишилася. Я трошечки отак моркви посиплю. Отак трошечки буквально. І тепер зверху ще я жовтки залишила, щоб натерти зверху жовточки. Дивіться, гарно ж вийшло, і красиво, і гарно. Ви мені обов'язково пишіть, як у вас виходить, і подобається вам мої відео. Тепер так, залишаємо на пару годин, щоб тортик у нас просочився і був смачний. Печінковий тортик в мене постояв 2 години, будемо нарізати. Так. Так. І так. Я знаю, що це буде дуже смачно. Дивіться. Дивіться, яка краса вийшла.
Бачите? О, як красиво! І я думаю, і смачно теж також. Так, я згодна. Це така не проста, складна страва, але я думаю, що це, я вважаю, що ця страва цього стоїть. Вона настільки самодостатня. І дивіться, як гарно видно укропчик, я поклала. Камера навіть не передає. Зелене, тоді бурячок, жовтеньке трошки видно, і біленьке, і біленьке яєчко. Ну і зверху, бачите, як красиво. Ну що, буду куштувати цю надзвичайну страву. Дуже смачно, дуже. Я рекомендую вам цю страву. І красиво, бачите, як вийшло. Я вас дуже люблю і чекаю вас на своєму каналі. А також хочу вам побажати всього найкращого, здоров'я і бережіть себе.